Ну, якщо він ходить зараз у межі села, то його треба відстоювати. Кожну деревину мені жалко. Ні, в принципі, фактично його треба забудовувати. Від сьогоднішнього рішення, ліс, що? Рубають ліс. Рубають. Ну, зараз я вам скажу. Скажіть, будь ласка, якщо ви залежить сьогоднішнє рішення? От сьогоднішнього рішення залежить. Якщо починає діяти генеральний план, який типа був прийнятий в 2012 році, забудовник може одержати містобудівні умови на забудову екопарка. Для того, щоб забудувати 10 будинків екопарку, потрібно повністю зрізати вумовський ліс. Це 10 гектарів, так? Так. Оце сьогодні було це вирішено. Для того, щоб вони могли одержати містобудівні умови. Якщо вони їх отримують, завтра в нас працюють бензопили, і завтра нам кажуть, люди добрі, з речами на вихід. Ваші подальші дії? Наші подальші дії – боротися. Як саме? Як можна? Є ще Європейський суд. Ви будете прямий спротив чинити забудовнику на місці? Обов'язково. Нас не хватить. Ми йдемо в законний, ми тільки за законним способом йдемо, ми тільки по закону. Скільки можна буде позиватися до сільської ради? Вона являється представником наших інтересів на нашій території, але вона їх порушує. І ми будемо боротися до останнього, тому що стоїть на кону наша приватна власність, наше життя, наше повітря, наше все.